Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір, студія. Рад вас бачити, пане Юрію. Навзаєм. Насамперед хочу, чи не з головної, так, теми цього тижня – це успіхи наших контрнаступальних дій на Херсонщині. Кілька десятків звільнених сіл, а також 400 кілометрів квадратних звільнених територій. Чому нам це вдалося? Ви пам'ятаєте, ми з вами вже давно говорили, що Херсонщина для нас є виключно важливим стратегічним напрямком. Але розуміючи те, що противника там було дуже і дуже багато, ми не могли говорити про те, що можливо проводити так званий традиційний наступ. І саме тому Збройні Сили України, або якщо краще говорити і правильніше, Сили оборони України зосередили свої зусилля на руйнуванні двох основних стовпів російської армії. Це командної системи і структури, тобто знищення командних пунктів, і знищення систем забезпечення. В даному випадку йдеться про місця зосередження особового складу, йдеться про постачання, бази постачання і зберігання озброєння бойової техніки, матеріальних засобів і так далі, тому подібне. Ну, в паралелі наносилися удари по системам протиповітряної оборони. І така фрагментація дозволила в певний період нам сказати, що ми можемо говорити вже про те, що ми розмили настільки противника, що він не спроможний буде діяти миттєво, він не спроможний буде зосереджувати відповідну кількість ресурсів і підрозділів на певному напрямку, і що дало нам підстави говорити про можливий контрнаступ. Причому треба говорити про те, що ми проводили такі і проводимо активні дії фактично по трьом напрямкам, ну, верніше вже по двом. Тобто наступ, активні наступальні дії проводилися від півночі на південь, тобто з напрямку Кривий Ріг на Берислав. Друга фаза, або не друга фаза навіть, а другий напрямок це був від Інгулецького плацдарму по напрямку знов-таки на Берислав. Чому я зараз поясню. І третій це фактично блокування, ізоляція Херсона. Отже, з цих трьох напрямків, які є рівнозначними, найбільш вдалим виявився північний напрямок, що дозволило нам здійснити прорив, примусити противника наступати. І тепер фактично другий напрямок, тобто Інгулецький плацдарм, вже перестав існувати, ну, внаслідок того, що лінія фронту вже спрямилася настільки, що Інгулецький плацдарм став, власне, визволеною територією. Таким чином ми говоримо про те, що українські війська проводили методичну роботу, спрямовану на знищення противника, і ми зараз маємо всі підстави говорити про доволі успішний перебіг операції. Вона ще далека до завершення, і ви пам'ятаєте, що я казав, що є план А, тобто задача мінімум і задача максимум. В принципі, ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли задача мінімум вже перестає бути актуальною, і ми зосереджуємося на виконанні задачі максимум, тобто знищення противника на правому березі Дніпра. Те, що вдалося відтіснити ворога подекуди, так, на 20 кілометрів, чи це означає, що, наприклад, по Кривому Рогу буде менше прилітати? А ви знаєте, важко сказати, чи менше чого, крилатих ракет? Ну, це не крилатих ракет, а з РСЗВ. Так, якщо ми говоримо про артилерію, менше. Якщо ми говоримо про систему ГРАД, менше. Ураган Смерч поки що може дістати Кривий Ріг, тобто в будь-якому випадку місто ще залишається в зоні небезпеки. Зрозуміло. І знову ж таки, британські аналітики кажуть, що противник буде або втікати, або розгромлений. Звичайно, прогнози такі читати дуже приємно, але ми маємо правильно ж розуміти, що Херсон, звільнений, деокупований, не буде, умовно кажучи, вже завтра. Ну, безумовно. І тут треба розуміти, що противника все ж таки є ще достатньо сил та засобів, щоб, ну, хоча б вести якісь обмежені оборонні дії. Крім того, треба розуміти, що щільність військ противника збільшується відносно того, що ми проводимо наступальні дії, і він може, як то кажуть, уплотнити свої бойові порядки. Це так само призведе до того, що ми говоримо
про можливі затримки в наступі. Ну і плюс треба враховувати, що наші сили так само не безмежні, і хлопці втомилися, і потрібно перегрупування зробити, і потрібно проводити певні додаткові заходи щодо посилення наших ударів. Так що завтра Херсон не буде звільнений, але тенденція складається таким чином, що ми вправі говорити про велику вірогідність звільнення цього міста у найближчій перспективі. Але не лише однією Херсонщиною, також звільняли населені пункти і Донеччина, і Харківщина, і навіть Луганщина. Інституті ведення війни казали, що цей контрнаступ буде продовжуватись, і зокрема на цих напрямках ми можемо довіряти такій аналітиці? Так, абсолютно. Ну, знаєте, тут треба просто вирізняти, про що власне йдеться. Тобто є абсолютно очевидним, що ми маємо всі можливості повністю зачистити Харківську область від окупантів. Чи це гарантує у майбутньому спокій на цій землі? Аж ніяк ні, тому що ми розуміємо, з ким і як межує Харківська область. Що стосується Донецької області, так, ми говоримо з таким певним оптимізмом про те, що ми можемо проводити певні наступальні дії на півночі і на півдні Донецької області, враховуючи те, що на ділянці фронту від Бахмута до Мар'їнки противник чомусь такою завзятою відчайдушністю намагається все ж таки продовжувати наступальні дії. Такою завзятістю, яка б могла бути використана десь в іншому місті з більшою інтенсивністю, але для нас це підходить. Ну і якщо ми говоримо про Луганщину, так, початок цього процесу ми бачимо. Ми розуміємо, наскільки важливо для нас зараз просунутися на лінію Троїцьке-Сватове-Креміна, тому що ця лінія – це фактично дорога, і вихід на цю дорогу, яку ми вже на ділянці від Сватове тримаємо під вогневим контролем, фактично обвалює всю оборону противника у північній Луганщині і дозволяє нам говорити про те, що ми можемо просунутися далі аж до Старобільська. Бахмут – це чи не єдина так ділянка, де російська армія, ну, назвімо так, має якісь успіхи? Тобто вони старають це місто, я так розумію, просто в нуль, але вони там просуваються? Ну так, власне, можна говорити про те, що просуваються, але знаєте, якщо ми порівнюємо наступ, який він є, і ми бачили це на Херсонщині, коли за день наші війська проходять 20 кілометрів, і назвати наступом таке вгризання, яке коштує просто неймовірних жертв і втрат, дуже складно. Ну, об'єктивно, так, ну, противник просувається, але це просування дається йому такою кров'ю, що я взагалі дивуюся, чому вони з такою завзятістю продовжують такі, ну, абсолютно беззмістовні бойові дії. Пане Сергію, давайте перейдемо до іншої теми, яка вже, напевно, другий тиждень лякає усіх українців. Це застосування ядерної зброї Путіним. Раніше, я пригадую, ми з вами говорили, ви казали, що поки що ознак таких немає, а зараз шпальти газет замайоріли заголовками на кшталт: Путін спрямував ядерний потяг до кордону, почались випробування Посейдону. Чи є такі ознаки, що Росія буде застосовувати ядерну зброю? Ні, нема жодних. Тобто це блеф? Жодних. Це знов-таки ми стикнулися з черговою інформаційно-психологічною операцією, яка спрямована на те, щоб все ж таки вивести з рівноваги суспільство, і це стосується не тільки українського суспільства, а й європейського, і американського в тому числі. Ну, якщо розбирати кожний цей епізод по деталях, ну, давайте скажемо так, а що таке атомний поїзд? Атомний поїзд, так, колись існували по рухомі такі комплекси, з яких могла бути здійснена робота ракет балістичних, але ці комплекси вже давно не використовуються. Про що йдеться далі, невідомо. Якщо говорити про транспортування якихось елементів ядерної зброї, ну, це можна певною мірою назвати ядерним поїздом, але це не має жодного відношення до прямого використання ядерної зброї. Що йдеться, коли йдеться про тестування ракети «Посейдон» або торпеди «Посейдон», як воно там, або безпілотного підводного апарату «Посейдон», як хочете називайте. Ну, навіть якщо ми відкриємо Вікіпедію, ми прочитаємо, що росіяни передбачають його прийняття на озброєння в 27-му році. Тобто цей виріб ще дуже далекий від фінальної стадії виготовлення.
Це перше. По-друге, що значить проведення тестів або випробувань? Це означає, що вони мають десь провести на полігонах відстріл цих ракет, цих об'єктів для того, щоб з'ясувати, як вони працюють. Тобто це так само в комплексі науково-дослідних і дослідницько-конструкторських робіт, це ще далеко не кінцевий етап підготовки. Що стосується щодо тестування власної ядерної зброї, моє перше питання, яке виникає завжди, а коли Росія тестувала ядерну зброю взагалі? Відповідь – ніколи. Відповідь – ніколи. Вони цього не робили, і треба розуміти, що про що йдеться. Останні 50 років тестування ядерної зброї за домовленостями здійснювалося тільки шляхом проведення підземних ядерних вибухів, щоб уникнути розповсюдження радіації. Питання. Де в Росії є зараз відповідні полігони, де вони можуть провести тестування ядерної зброї? Відповідь – ніде. Проводилися полігони, проводилися такі тестування в Сімипалатинську, і це закінчилось у другій половині 80-х років, з тих пір ніхто цього не робив. Тобто можна припустити, що навіть якщо Росія сьогодні захотіла створити такий комплекс десь, ну, приблизно на новій землі, де такі випробування не проводилися десь середини 60-х років, то для цього їй потрібно було кілька років, для того, щоб створити такий полігон. Тому говорити про те, що вони десь застосують ядерну зброю, ну, знаєте, у найгіршому випадку, навіть якщо вони застосують тактичну ядерну зброю, і завдяки цій зброї буде знищений якийсь об'єкт там на передньому краї України і української оборони, то перший, хто драпане від цієї зброї, це будуть, власне, російські війська. І знаєте, вибачте за цинізм, я розумію, що ми зараз в такому трошки емоційному стані, і наші почуття і відчуття, вони трошки притоплені війною, але загинуть українські воїни, але розбіжаться в 10 разів більше російських солдат. Про що ми, про що йдеться, про які ці? І найголовніше, я ще раз кажу, і моє переконання базується на повідомленнях, які розповсюджуються офіційними джерелами Сполучених Штатів. Сполучені Штати на сьогоднішній день не спостерігають жодної активності, яка б могла свідчити про те, що Росія готується до застосування ядерної зброї. Крапка. Володимир Зеленський, тим не менше, прокоментував можливе застосування ядерної зброї. Він сказав, якщо таке буде, то Володимиру Путіну не жити. Чи Володимир Олександрович оперує також західними даними, заявляючи це? Так, абсолютно. Абсолютно, тому що, крім того, що світова спільнота протягом останніх 60 років розробила досить потужні механізми моніторингу і контролю за всіма ядерними об'єктами, підкреслюю, за всіма, за військовими, за цивільними. Ці механізми включають так само і засоби миттєвої реакції на можливе планування застосування ядерної зброї, і ця реакція не обов'язково означає, що це мають бути ядерні боєприпаси. Достатньо конвенційних засобів ураження для того, щоб упередити можливість використання Росією ядерних зарядів. Ну і в цей перелік конвенційних заходів входять так само удари по центрам прийняття рішення, тобто з великою долею вірогідності можна буде припустити, що у разі можливості застосування такої зброї, я ще раз кажу, не можна 100% гарантувати, що цього не буде. Все ж таки є людський фактор, знаєте, і непередбачуваність. А дурь людська, вона, ну, творить такі дива, що іноді просто диву даєшся. Так от, у разі такому відповідний удар буде нанесений по центру прийняття рішення, і можна говорити з великою долею вірогідності про фізичне знищення об'єкта, який натиснув на цю. По Білій Церкві цього тижня вдарили дрони камікадзе «Шахід». Це іранські дрони. Наскільки це є небезпечна зброя і яка може вплинути на хід цієї війни? Перше, ця зброя жодним чином не може вплинути на хід цієї війни, тому що навіть вага вибухової речовини, яка носиться «Шахідом», це 20 кілограм. Вибачте, у нас снаряди ваші. Чи вона, ця зброя, небезпечна? Так, вона небезпечна, і в першу чергу, я хочу це підкреслити, вона небезпечна для цивільного населення. Тому що цивільне населення не має засобів захисту і знищення цієї зброї. Військові, маючи в своїх бойових порядках підрозділи протиповітряної оборони, безумовно, більш захищені від цієї зброї, тому що вони можуть її знищувати. Цивільне населення – ні.
Друге прикрий такий нюанс, який говорить про небезпеку цієї зброї для цивільного населення, досить висока точність цієї зброї. Тобто це фактично зброя, яка має відхилення від точки прицілювання на 10-15 метрів. Тобто вона може наносити удари, але самі бачите, противник намагався нанести масований удар для того, щоб призвести до якихось значних руйнувань. Ми поступово вчимося, тому що, самі розумієте, є такий ефект раптовості, ефект непідготовленості, коли наші підрозділи протиповітряної оборони, які знаходяться в глибині країни, неможливо просто закрити всю країну єдиною системою так, щоб щільність була однакова. Це просто технічно неможливо. І треба розуміти, що Біла Церква, вона входить в зону відповідальності так званої протиповітряної оборони країни, яка просто дуже обмежена в своїх можливостях щодо знищення такого типу боєприпасів. Але відповідні заходи вживаються, тобто відповідні алгоритми розробляються, і ви бачите на прикладі Одеси, це так само досить такий яскравий приклад, більша частина цих дронів збивається. Зрозумійте ще раз, жодна система протиповітряної оборони не може гарантувати 100% захищеність від повітряних ударів. Але то, що ми зараз вже показуємо, ту ефективність, тобто 50% і вище, говорить про те, що ми розуміємо, з чим ми маємо справу. І ця зброя не є настільки демонічною, щоб зараз заламувати руки і говорити про те, що все пропало, війна там програна і так далі, тому подібне. Воно має, ця зброя, великі недоліки, низьку швидкість, підвищену шумність, що дозволяє знищувати її буквально спостерігачами. Тобто відповідні накази віддаються. Я не скажу, виходячи з реалій нашого життя, що ми станемо виключно ефективними вже сьогодні ввечері або завтра зранку. Ні, для цього потрібен час, для того потрібно прийняття певних управлінських рішень. Але ця зброя, по-перше, вона не безкінечна. Її закупили в досить обмежених кількостях. І Іран, я так розумію, не дуже рветься продавати нам ще більше. Нам, росіянам, ще більше цієї зброї. І плюс зараз ми ведемо переговори з ізраїльською стороною для того, щоб нам дали системи, які дозволяють знищувати саме ці дрони. Пане Сергію, хочу лише уточнюючи тут моменти встановити. Насамперед, вони будуть небезпечні для будь-кого, тому що їхня дальність понад 2000 кілометрів, але поступово ми таки вчимося з ними боротись. Це вірно? Абсолютно. Абсолютно вірно. І навіть статистика говорить про те, що якщо перші дрони упали в Одесі, то вже наступні атаки були менш результативними і більша частина тих дронів збивалася. Навіть якщо ми говоримо про останню атаку, з 12 дронів 6 було знищено. Тобто 50%, що з точки зору ефективності протиповітряної оборони є досить високим показником. А скільки в росіян цих дронів орієнтовно? Інформація була про те, що Росія закупила всього у Ірана приблизно 1000 таких апаратів. Тобто, і вони, скільки вони будуть ефективними, як швидко вони будуть витрачені, побачимо. Чи означає, що використання шахідів показує на те нам, що калібрів то в росіян не так вже й багато? Ви знаєте, трошки не так. Я би не сказав так, тому що шахід – це абсолютно інша зброя. Тобто, якщо ми говоримо навіть про вагу боєприпаса, вагу вибухової речовини, яка в калібрі, і вагу вибухової речовини, яка в шахіді, це абсолютно неспівмірні величини. Тобто не можна сказати, що у росіян там не вистачає калібрів, і вони використовують шахіди. Ні, це, ще раз кажу, це зброя саме тероризму, це зброя, яка спрямована в першу чергу проти цивільного населення. І це, як би вам сказати, це додатковий пунктик у вироку Міжнародного військового трибуналу по російським військовим злочинцям. Вперше з Білорусі з серпня прилетіли до нас ракети. Чи Білорусь буде активніше ще включатись в цю війну на стороні Росії? Чи, можливо, самі ж білоруси перетнуть кордон і будуть нападати? Ви знаєте, отут давайте визначимося, про що ми говоримо. Ми говоримо про окуповану територію, яка де-юре має назву Білорусь. Вона не приймає політичних рішень, ніхто особливо не питав до Лукашенка щодо того, чи розміщувати, чи не розміщувати військові підрозділи Російської Федерації на цій території. Так, вони були оформлені юридично, ніби там проведені навчання і так далі, тому подібне. Але
Мінський політичний режим жодним чином не впливає на перебіг цієї війни. Ба більше, ну, поки що, мабуть, немає можливості в росіян і необхідності гострої задіювати білорусів у війні. Тобто так званий білоруський корпус російської армії, давайте будемо відверті. Тому говорити про якісь самостійність, про якусь самостійність у діях білоруської де-факто влади, ну, не приходиться. Якщо росіяни приймуть рішення наступати, то повірте мені, вони почнуть наступати, навіть не звертаючи увагу на якісь там можливі голоси з оточення або від самого Лукашенка. Угу. Зрозуміло. Російські мобілізовані вже в Україні, хоч минуло лишень 2 тижні. Що за 2 тижні можна навчити солдата, як його можна підготувати і взагалі чи таке можливо? Ви знаєте, ну, в принципі, початкова система бойової підготовки говорить, що там можна і за два тижні навчити там мінімальним навичкам або відновити мінімальні навички. І ці мобілізовані, ви знаєте, я дуже прошу не розхолоджуватися і зрозуміти, що ці мобілізовані відправлені в Україну з досить чіткою задачею – втримати фронт на тих напрямках, де це можливо. І знаєте, мені сподобалася така дефініція, якщо можна так сказати, що ці мобілізовані, вони не солдати, а вони охоронці окопів. Угу. Тобто їх задача сидіти в окопах і відбиватися. Але жодним чином, я підкреслюю, жодним чином це не свідчить про те, що мобілізаційний рух в Росії потерпів крах. Треба розуміти, що вони збирають і вони зберуть достатню кількість людей, і вони зараз вже проводять навчання і бойове злагодження нових підрозділів і військових частин. Так, ті військові підрозділи і бойові частини, вони або інші частини, вони не будуть такими, наприклад, вишколеними, як це були частини першої хвилі, але їх багато. Їх буде багато. І ви знаєте, як би це не звучало при всій мотивованості, при всій організації нашого вогневого ураження, ну, їх просто багато буде, і нам потрібно буде колосальне напруження сил. Нам потрібні будуть додаткові резерви, нам потрібні будуть додаткові ресурси, про що ми зараз просимо наших союзників, і слава Богу, що наші союзники відповідають згодою на наші запити. Ганна Маляр з Міноборони повідомила так, що 2000 дзвінків були на лінію гарячу щодо того, аби дізнатись, як здаватись у полон. Чи ми можемо говорити, що все-таки мотивація у цих мобілізованих, вона нижче плінтуса? Ні, ні в якому разі. Ні в якому разі ми не можемо говорити. І в мене чомусь таке переконання, що ці дзвінки, вони прозвучали від тих, хто вже досить тривалий час знаходиться на лінії фронту і хто, вийшовши, ну, певним чином із-під впливу російської пропаганди офіційної, усвідомив смертельну небезпеку для свого життя. Uh-huh. Якщо ми уважно передивимося всі ці новини, які йдуть, і навіть, ну, скажімо, ролики, які надходять у відкриті джерела, ми побачимо, що ті мобілізовані до тих пір, поки вони не стикнулися з реаліями війни, вони такі, знаєте, наповнені ентузіазмом і знаходяться під впливом російської офіційної пропаганди. Тобто вони їдуть абсолютно чітко мочити окропів, як вони кажуть, діставати для своїх самок шуби, пальта, гаджети, взуття, одяг. Тому вони переповнені рішучості вирішити питання України найближчим часом. Тому говорити про те, що вони там сильно демотивовані, попри те, що по інтернету гуляють ролики, де показують, що їх там недозабезпечують, їм не видають все, що потрібно, вони сплять в жахливих умовах. Ну, Росія завжди спала в таких умовах. І нічого в цьому дивного немає. Для них це нормальний стан існування речей, тому вони і рвуться в бій в Україну для того, щоб трошки поправити в тому числі своє матеріальне становище. Тому ні в якому разі не треба говорити про їхню демотивацію. Ми ще раз, ми маємо розуміти, що проти нас стоїть дуже серйозний, дуже потужний ворог, і ми маємо сили його знищувати, але ми не маємо права розхолоджуватися. Пане Сергію, Wall Street Journal повідомили, що Україна захопила більше російської техніки, аніж так західні партнери нам надали. По танках це, здається, 460 танків, натомість ми отримали від наших друзів 320. Можу помилятись, але приблизно от такий порядок цифр. Чи це так є? Ну, ви знаєте, це історичний факт.
І це не перша війна, коли Росія виступає головним донором військ країни, з якою вона воює. Це мало місце під час фінської війни, коли Фінляндія, це унікальний випадок, вийшла із війни, маючи танків більше, ніж вона починала цю війну. Верніше, коли почалася війна проти неї. Нацистські війська до 42-го року воювали озброєнням, бойовою технікою і матеріальними запасами радянської Червоної армії, які були захоплені у 41-му році. І тому не дивиною, ви можете знайти це в відкритих джерелах, коли ви бачите цілі німецькі підрозділи, які були укомплектовані танками Т-34 з нанесеними на ними свастики. Тому така ситуація є історичною і абсолютно не є новою для нас. Але які станції техніки? Тому що новий танк – це одне, а якась ржавчина пробита, ну це зовсім інше все-таки. Ну, ви знаєте, тут, як то кажуть, як кажуть цигани, дареному коню в зуби не дивляться. Тому все, що ми можемо використати, ми використовуємо. І я просто переповнений гордістю за наших хлопців, які у надзвичайно складних умовах відновлюють цю техніку і роблять все можливе, щоб вона якшвидше прийшла на поле бою. Це дійсно героїчна робота, про неї не можна дуже багато розповідати, але ми маємо пишатися тими хлопцями і дівчатами, які займаються цими питаннями, відновлюючи десятки одиниць техніки в день. Зрозуміло, натомість Штати черговий транш військової допомоги нам будуть постачати на 700 мільйонів доларів. Якщо не помиляюсь, що з цього всього списку найважливіше, що нам дадуть? Найважливіше два аспекти, якщо так коротко дуже. Це хаймарси, боєприпаси для них, і комплекти, комплекси артилерії. Тобто нам дають 16 гаубиць калібру 155 мм і 16 гармат калібру 105 мм. З відповідним запасом боєприпасів. І саме ці засоби ураження є основою. Крім того, хотів би звернути увагу на те, що збільшуються поставки саме такої мобільної техніки, броньованої мобільної техніки, що дозволяє нам планувати проведення наступальних операцій. Адже війна 21 століття – це не війна, коли піхота йде колонами або ланцюгами на окопи противника, це війна артилерії, війна систем залпового вогню і інших засобів ураження. Ну так, що ви розуміли, за статистикою, 80% завдань бойового ураження здійснюється саме артилерією і системами залпового вогню. Тобто можете собі уявити, наскільки важливо для нас надходження саме цих видів озброєння. Але це те, що було повідомлено офіційно, ми ж розуміємо, що дуже важливим аспектом є ще і індивідуальна і групова підготовка особового складу, яка ведеться не тільки в Сполучених Штатах, а переважно, ну, то, що ми можемо говорити, у Великій Британії. І, тобто процес іде, і це надає нам досить такого серйозного оптимізму. В Туреччині спустили на воду корвет, який називатиметься Іван Мазепа. Чи він дойде до нас, і чи він якось взагалі може вплинути на хід цієї війни? Ну, один корвет, звісно, що він не вплине на хід цієї війни, це безумовно. Тобто, йдеться про те, що чи може цей корвет дійти до нас? Так, безумовно, може, тому що він можна просто йти у стилі каботажного плавання, тобто не виходячи в міжнародні води, а я маю великі сумніви, що російські військові кораблі спробують атакувати його у територіальних водах Туреччини, Болгарії або Румунії. Тобто технічно він може дійти до нас, але один корабель в даному випадку погоди не робить. І треба розуміти, що цей корабель є тільки початком для відновлення українського флоту. А чи зараз слід акцентувати на флоті, чи взагалі флот важливий от в такій війні, яку ми зараз маємо? Безумовно важливий, і навіть виходячи з того, що більша частина вантажів доставляється по морю, забезпечення безпеки мореплавства є виключною задачею кожної держави. Це, ну, задача номер один. І саме то, що ми не могли певний час здійснювати перевезення морем сільськогосподарської продукції і продовольства, це було слідством того, що ми не дуже багато уваги приділяли саме розвитку військово-морських сил. Тому що росіяни, в принципі, могли протиставити нам певну кількість кораблів, а треба розуміти, що так, можна було б, звісно, говорити про те, що ми поставили ракети, але ракети вони роблять
таку парасольку, але вони не дають можливості відсунути загрозу повністю. Це можуть зробити тільки кораблі, надводні або підводні судна. Я так розумію, що за цією турецькою програмою ми матимемо не один лишень корвет, що це лише початок. Тут йдеться або про два, або про два плюс два. Так, абсолютно. Ну, я достеменно, на жаль, не знаю, скільки ми будемо мати корветів від турків, але треба розуміти, що це тільки початок, і всі усвідомили вже потребу у флоті, у розвитку військово-морських сил. Тому ми отримуємо потихеньку катери, броньовані катери, патрульні катери, тобто такий москітний флот. Але москітний флот не визначає рівень спроможності держави забезпечити безпеку на своїх комунікаціях. Тобто нам потрібні більш потужні судна. Тому, безумовно, флоту буде приділятися більше уваги, але це все залежатиме так само і від фінансових ресурсів держави, тому що люба війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. Гаразд, тоді на сам кінець, якою буде війна найближчим часом, на що можемо розраховувати? Ви знаєте, я дуже не люблю робити такі прогнози, тому що дуже багато факторів треба брати до уваги. Поки що ми наступаємо, поки що ми можемо наступати і ми будемо наступати. Сказати, що ми повністю звільнимо всю нашу територію, ні, цього не станеться, тому що ресурси наступальної операції є досить обмеженими. Плюс треба зважати на те, що, як ми вже з вами проговорили, противник готує нові підрозділи, і ці підрозділи невдовзі з'являться на нашому фронті, і від нас буде залежати, як ефективно ми будемо переробляти їх на добрива і знищувати. Тому попереду досить важкі часи, і зараз головне питання – вирішити ці питання, завдання наступальних операцій, про які ми з вами говорили, тобто закріпитися на тих рубежах, на яких ми зможемо. Саме після цього перемолоти противника і тоді вже думати про подальший перебіг наступальних операцій України. Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову. Про контрнаступ, про ядерні загрози, а також про нашого ворога говорили з військовим експертом Сергієм Грабським. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.